До нашої студії сьогодні завітала Ольга Сусленко, головний спеціаліст зі зв'язків з громадськістю регіонального сервісного центру МВС в Миколаївській області. Доброго ранку вам. Ранку. Вітаю в нашій ранковій студії. Отже, сьогодні таке актуальне питання, актуальна тема, тому що отримання водійських прав завжди багато стосовно цього питань. Міфів, я б сказала, навіть, що в Україні це дуже важко і складно, і велика корупція, але сьогодні ми це все будемо розвінчувати, так? Отже, перше логічне питання, звісно, як у нас в Україні із отриманням прав, як ця вся процедура відбувається? Отримати посвідчення водія для всіх, хто бажає, це дуже легко. По-перше, треба визначитися, в якій автошколі люди хочуть навчатися, громадянин. По-перше, повинен досягнути певного віку для тієї категорії транспорту, яким бажає керувати. Поговоримо сьогодні, наприклад, про легкові транспортні засоби. Потрібно, щоб був вік 18 років, щоб отримати посвідчення водія. Обираємо на сайті головного сервісного центру автошколу, яка вам буде зручна за місцем розташування. Проходимо навчання, потім звертаємось після навчання в сервісний центр МВС. Проходимо іспити, спочатку теоретичну частину, потім практичну частину. Якщо успішно складаємо іспити, отримуємо бажане посвідчення водія. Хочу зазначити, що іспит з теорії можна складати безліч разів, але якщо теорію ви склали, переходимо до практичної частини. Якщо практичну частину ви не склали 3 рази, то вас направляють знову-таки проходити навчання в автошколі. Теорію безліч, практичне керування лише 3 рази. Не склали, знову проходимо навчання і потім проходимо складати іспит. Через який термін це можливо? Знову такий ж термін навчання, так, проходить? Звичайно. Так, запам'ятайте це, що 3 рази, якщо пройшли неправильно. Практичне керування. Коли склали іспит, отримуємо бажане посвідчення водія. Подаємо пакет документів, нас адміністратор сфотографує на посвідчення і отримуємо його. Перше посвідчення отримав з терміном дії на 2 роки. Сервісні центри МВС з листопада 2017 року почали видавати кандидатам водії, які закінчили автошколу, посвідчення водія з терміном на 2 роки. Це відбулося відповідно до змін передбачення постанови Кабінету міністрів. Тобто на сьогодні, в ці дні, у більшості наших водіїв-новачків підійшов термін, щоб здійснити обмін посвідчення водія. Коли закінчиться термін 2 роки, потрібно звернутися до будь-якого сервісного центру ВВС, щоб здійснити обмін посвідчення на постійне, скажімо так, на 30 років. Хочу, якщо можливо, показати. Постійне посвідчення водія, він за зовнішнім виглядом буде виглядати так само, як і їх перше посвідчення на 2 роки. Лише в графі термін дії строку посвідчення буде вказано, наприклад, від дати, коли отримали, буде вказано, наприклад, 27 листопада 2019 рік. 2 роки. Від цієї дати можливо поміняти посвідчення після цього терміну, тобто з 28 листопада. Не до 27, не в термін, коли закінчиться посвідчення, а після того, наступного дня ми чекаємо сервісний центр, щоб здійснити обмін. І тут одразу виникає питання, це знову проходити якісь іспити, навчання, щоб перескласти? Тетяна, щось? Все залежить від того, яким був цей водій, законослухняним чи незаконослухняним. 21 тисяча громадян отримали своє перше посвідчення в листопаді 2017 року з терміном дії на 2 роки. Тобто ми запрошуємо всіх обміняти посвідчення. Але для тих водіїв, які перші свої 2 роки водійського стажу були законослухняними, вони не допустили більше 2 адміністративних правопорушень, вони більше 2 разів не притягалися правоохоронцям до адміністративної відповідальності за порушення правил дорожнього руху. Вони не вчинили кримінальне правопорушення за статтею 286, це скоєння дорожньо-транспортної пригоди. Якщо такого не було, вони беруть пакет документів, приходять до сервісного центру, знову-таки фотографують і отримують посвідчення водія. Серед пакетів документів слід надати це паспорт громадянина України, або ж посвідки на проживання, або ж посвідчення біженця чи особи, яка потребує захисту, який документ є у громадянина. Ідентифікаційний код, посвідчення, яке слід обміняти. Якщо за ці 2 роки були зміни анкетних даних, там прізвище помінялося, ім'я, документ, на підставі якого це зробила, і сплатити адміністративну послугу. Обмін коштує 219 гривень. І сфотографують і поміняють посвідчення на постійне. Але
Є випадки, коли наші адміністратори мають законні підстави відмовити клієнта в обміні посвідчення водія. Це три випадки. Якщо в поданих документах або в єдиному демографічному реєстрі відсутні відомості щодо місця проживання особи. Якщо наш клієнт тимчасово обмежений в праві керування транспортним засобом за рішенням відповідних органів, або ж позбавлений права керування. Такі випадки в нас теж є, коли за 2 роки водії-новачки вже позбавлені права керування. Встигають, так? Якщо ж позбавлення права керування, ми відмовляємо в обміні посвідчення водія. Коли з моменту набрання чинності рішення суду про позбавлення права керування, а таких з листопада 17 року на Миколаївщині 6 водіїв, які позбавлені, з моменту набрання чинності рішення суду, у них посвідчення водія вилучається правоохоронцями, направляється до сервісних центрів на знищення. І коли закінчує термін їх позбавлення права, ці громадяни, якщо бажають знову-таки стати водієм, вони повинні звернутися в автошколи, пройти навчання, прийти до сервісного центру, скласти іспит і знову-таки отримують посвідчення водія, яке буде вважатися, що вони видані вперше. Вони знову отримують посвідчення на 2 роки. Тобто все знову, так, повторюється? Так. Ну, якщо позбавлені, то вибачте. Так, знову навчаємось, потім складаємо іспит, отримаємо своє перше, знову таки, перше посвідчення на 2 роки. Якщо за ті 2 роки все буде добре, тоді вже отримаєте на 30 років. Це при позбавленні. Якщо ж за 2 роки свого першого водійського стажу водії допустили 3 і більше адміністративних правопорушень, притягались 3 і більше разів, або тимчасово обмежених прав керування, і їх прийшов термін, щоб здійснити обмін посвідчення водія, то цим водіям адміністратори скажуть, що треба скласти іспит. Складають теорію, практичне керування. У центрі вже, так? Так, у центрі. Складають теорію, практичне керування. Якщо все добре, тоді отримують посвідчення водія. В обміні, зробимо висновок. В обміні посвідчення водія є 3 випадки. Або ж, якщо законослухняння не більше 2 порушень, подаємо документи, робимо обмін без проблем. Якщо 3 і більше адміністративних порушень або тимчасово обмежень прав керування, складаємо іспит теорії практичної і здійснюємо обмін. А якщо ж взагалі позбавлені прав керування, тоді закінчиться термін позбавлення, йдемо в автошколу, навчаємось, складаємо іспит і знову отримуємо посвідчення водія. Так, запам'ятали. Також читала на форумах, багато людей питають, якщо раптом все ж ці права, от в термін, коли їх варто вже змінювати, пошкоджені, що з ними? Просто подати пакет документів, прийти здійснити обмін посвідчення водія і потім на постійне, коли закінчиться термін їхнього посвідчення першого. Угу. Ось. Якщо, наприклад, в 17 років отримали посвідчення, воно дійсно до 19 року, да, перше посвідчення, але в 18 році воно було пошкоджено, вони приходять, здійснюють обмін і потім на постійне знову-таки здійснюють обмін в 19 році. Так, запам'ятали. Тепер ви знаєте, як міняти свої тимчасові на постійні на 30 років, так? Якщо так, на 30 років. 30 років. І будьте все ж законослухняними керманичами, не треба нічого робити, щоб потім було важко отримати або обміняти ці права. Ольга Сусленко, головний спеціаліст зі зв'язків з громадськістю регіонального сервісного центру МВС Миколаївської області, сьогодні була у нас в гостях. Тепер знаємо більше про те, як обміняти свої права.